Похід до книжкової крамниці для багатьох відданих фанатів літературних новинок був справжнім ритуалом. Та карантин усе поставив на паузу. Улюблені крамниці з величезною кількістю чтива зачинені. До онлайн-життя ще призвичаїлися далеко не всі. Що ж робити справжнім книгоманам? Що вони читають? Та чи змінюються вподобання під час карантину? Марія Туряниця веде блог у соціальній мережі. Ділиться враженнями від прочитаних книжок. Кожен третій пост – рецензія. Літературні вподобання найрізноманітніші. У період карантину Марія користується послугами кур'єрської доставки, а книжки шукає на сайтах. Тож, якщо любите читати і не в змозі обрати, кілька порад від блогерки з її досвіду. Наразі читаю книжку Хакслі «Прекрасний новий світ». Раджу вам почитати її для того, аби подивитися, яким може бути майбутнє і чи буде воно таким прекрасним, як ми собі уявляємо. Нещодавно прочитала книжку Фредеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Раджу тим, кому хочеться життєвої філософії, доброї і приправленої великою порцією гумору і сатири. Думаєте, книги не для вас і читання справа нудна? Якщо ви вважаєте, що читання – це не ваше, і книжки – це не ваше, то значить ви тримали в руках просто не ті книжки. Раджу вам не обирати книжку за красивою обкладинкою і не гнатися за популярністю книжок. Краще визначитися, який жанр вам найбільше подобається, і купляйте книжки і читайте у цьому жанрі. Повірте, ви подивитеся на читання зовсім під іншим кутом. Книжки – найкращий спосіб протистояти паніці та негативним новинам, вважає ще одна щира фанатка літератури Юлія Медюх. Дівчина склала десятку книжок для читання на карантині. Серед них і поетичні, оскільки Юлія й сама пише вірші. Зараз шукає натхнення в римованих рядках, які пронизані легкістю й оптимізмом. А ще захоплюється позитивними оповіданнями. Ще однією позитивною книжкою у цій добірці є, звичайно, оповідання «Лялька». Тут українські автори розповідають про своє дитинство, згадують цікаві каверзні моменти з цього колоритного періоду свого життя. Тож завжди повернутися до улюблених оповідань буде гарним рішенням. Що ми знаємо про небо, хочу бути людиною, духовна література теж наповнює будні Юлії. У її карантинній добірці є книжкові родзинки, якими дівчина смакує зі справжнім читацьким запалом. Це Кріс Андерсен, успішні виступи на TED, рецепти найкращих спікерів. Усі ми погодимося з тим, що в такий період з живого спілкування, що не кажи, нам таки не вистачає. Тому покращити свої ораторські здібності в цей час – чудова нагода. «Світ Софії» позиціонують як роман про історію філософії. Тут не буде нудних лекцій і, можливо, університетських курсів філософії. Автор за допомогою листів, які надходять до цієї дівчинки Софії, пояснює також читачам непростий світ філософії. І, звісно, у переліку книга, яку Юлія постійно відкладала на потім. А карантин дав шанс почитати. Це «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». Автор Сергій Плохій. Це одна з найновіших книг з історії України. Ознайомитися з нею, переосмислити ті чи інші історичні події, які впливали безпосередньо на наше сьогодення, завжди буде гарним рішенням. У центрі читацьких уподобань на карантині – поезія, каже Віктор Новграді-Лецо. Утім, не менше захоплюється прозою. Хлопця вразили записки українського самошедшого Ліни Костенко. Геніальний твір. Я навіть не вважаю його романом. Я вважаю це просто щоденником, перенесеним в літературний простір. Це, можна сказати, такий літопис життя українського народу на початку нульових років з кінця 2000-го по 2004 рік. Раджу всім прочитати. Книга не кілер часу, запевняє Віктор. А читання на карантині – змога збагачуватися різними творами без поспіху, адже вільних хвилин удосталь. Та й є нагода взяти до рук давно закинуті книжки. Тож хлопець ретельно переглянув домашню бібліотеку. Наразі не замовляю книг в інтернеті, адже в мене немає де складати вже ті книги. І просто вирішив відпочити наразі від цієї процедури, вирішив наразі
Штудіювати те, що в мене є в домашній бібліотеці. За словами Віктора, читання книг – певна терапія. І, звісно, саморозвиток. Кажуть, що читання знімає стрес, заспокоює, розвиває розум, розвиває пам'ять і вберігає від хвороби Альцгеймера, яка може в 60 років неочікувано прийти до вас. Тому давайте читати, друзі, адже нещодавно було показано статистику, як читають українці, і приблизно 35-40% українців прочитали лише одну книгу на рік. Давайте піднімемо цю статистику. Тож, закарпатські книгомани випробування проходять успішно і запевняють. Карантин – чудова нагода залишитися наодинці з книгою. Урешті, почитати те, до чого ніяк не доходили руки. Та й просто відволіктися, зануритися у світ цікавих розповідей і отримати порцію справжнього читацького задоволення.